Нагода зараз вирує по всій Україні. На сході та в центрі хуртовини та ожеледиця. На заході небезпека сходження лавин. У трьох областях обмежено рух автотранспорту. Поліція, рятувальники та дорожні служби переведені на цілодобовий режим роботи. Водіїв просять утриматися від поїздок. Усі деталі в наступному сюжеті. Від 7 ранку Віра Олексіївна не випускає лопати з рук. Каже, такої багатої на сніг зими вона вже давно не бачила. За останній місяць майданчик перед її музичною школою обріз кучугурами. Цьому році як ніколи зима. Ми співаємо в університеті. Кучугури вже. Тільки два дні було таке, тут замило вигрибу. Думали, все, слава Богу, ще хоч день подихає. Ні, знову. Бачите, що робиться. Міські комунальники ще зночі посипають дороги сіллю та заливають реагентами. Але через сильний мороз вони мало ефективні. Тому всю техніку кинули на прибирання снігу. Щоправда, зізнаються, сил поки що вистачає лише на центральні магістралі. Великий снігопад, близько 20 сантиметрів снігу прогнозується, випаде за 2 доби. Це природа і просто неможливо фізично зробити дороги. Прочистити дороги до асфальта під час снігопада. На обласній автостанції скасовано 30 міжміських рейсів. Віталій каже, з Жашкова до Черкас добирався на 1,5 години довше, ніж зазвичай. Як їхатиме назад, навіть не уявляє. Куди доїду, а там вже будем дивитися. До лисянки, я думаю, розвивати будемо час. Сніг сипле зночі і на Кіровоградщині. Техніка не справляється з такою кількістю опадів. У Кропивницькому та області уже за годину після розчистки дороги знову замітає. Рятувальники уже витягли з переметів з півсотні автівок, переважно вантажних. А в Голованівському районі лікарі швидкої не могли проїхати на виклик до хворої дитини. Тож надзвичайники на спецавтомобілі доставили дитину разом із матір'ю до райлікарні. Класно. Мені, чесно, подобається те, що сніжно. Ну, класно. Тим часом на Рівненщині дороги вкрила ожеледь. Шляхи стали вкрай небезпечними, а ДТП – масовими. Одразу 4 автівки зіштовхнулись неподалік Костополя. Травмовані 3 дорослих та немовля. Очевидці стверджують, дорогу взялися посипати вже після цієї аварії. А ось чернівці залишились без солі для посипання доріг. Є лише пісок, однак і його вистачить лише на кілька днів. Комунальники виправдовуються. Запасів вистачало завжди, та цього року не розрахували. Тепер на чергову партію солі доведеться чекати щонайменше 2 тижні. 38 років я тут працюю, і ми постійно 2 тисячі тонн солі і 3 тисячі кубів піска нам хватало з головою. Ще лишалося. Добре, коли зима нормальна, стабільна. Просипали, і вона тримається так. Тільки місцями десь підсипати трохи, знову підсипати, а не обробляти знову по новій повністю місто. Тим часом синоптики попереджають, негода вируватиме на сході, півдні і у більшості центральних областей України до завтра. Але ближче до ночі снігопад трохи вщухне. Станіслав Кухарчук, Олена Бринза, Сніжана Сидорук, Павло Тимошенко, Володимир Кувакін, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер».